Черговий концерт під відкритим небом в Ужгороді організували представники Закарпатського народного хору. Понад 70 артистів виступали перед обласною філармонією. У єдності наша сила, саме так назвали концерт. Цього разу виступають на підтримку закарпатських військових. Наша акція спрямована для того, щоб ми підтримали наших воїнів, наших героїв. І ми, звичайно, як волонтери, а сьогодні як співаки, долучаємося до підтримки 128-ї гірського штурмової закарпатської бригади. У виконанні понад 15 композицій – це патріотичні та духовні пісні. Родзинкою стали читання артистів. Вставай, мій рідний, чи ти брат, чи син, спіткнутись не дай Бог на полі бою. Ти сильний, вір мені, ти не один, за тебе стану молитовною стіною. Яна Садварій, заслужена артистка України, вперше з імпровізованої сцени читала вірші власного авторства. Каже, писати надихнули емоції. Поштовхом, напевно, як для всіх, стали ті події, які зараз не дають спати, не дають жити, мабуть, кожному з нас, з тих, хто тут, хто виїхав десь з певних причин, хто залишається там, де рвуться бомби. І кожна людина, напевно, по-своєму це переживає, в мене це вилилося в вірші. Так стається, що коли вночі безсоння, тільки є молитва і пишуться вірші саме тоді. Чимало ужгородців та гостей міста прийшли насолодитися виконанням. Обов'язково потрібно піднімати дух людей, бо всі вже виснажені, кожен на своєму місці, всі переживають, всі моляться за Україну, щоб у нас було все добре, щоб ми вистояли в цій проклятій війні. Пісні треба співати, бо діти війни мають знати не лише звуки повітряної тривоги, мають знати пісні. У них один рік, у них одне життя. І Україна буде вільна, і перемога буде, правда? Бо він вже знає червону калину, правда? Ужгородці вірять, що вже найближчим часом відвідають черговий концерт закарпатського хору, і він буде на честь перемоги. Перемоги України в запеклій боротьбі з агресором.